Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Таїсія Головко. Далі дізнаємось, як буде 12 січня. Наші пращури вважали, що якщо до цього дня земля ще добре не промерзла, то літом соку не дасть. Тобто врожай буде не дуже хорошим. Пройшло кілька днів похолодання. Тепер температура радуватиме нас доволі високими показниками. У центральній Україні стовпчики термометрів не опустяться нижче позначки 0 в день. У Черкасах повітря прогріється до 2 градусів тепла. У Дніпрі, Кропивницькому та Полтаві буде на градус прохолодніше. Температура на заході також буде вища, ніж на початку тижня. Мінімум становитиме 6 градусів із позначкою мінус. Його зафіксують у Рівному. В Івано-Франківську буде на градус тепліше, ще на градус у Тернополі, Ужгороді, Луцьку та Львові. Термометри у Чернівцях показуватимуть мінус 3. Найнижча температура на півдні становитиме 2 градуси із позначкою плюс. Її зафіксують у більшості міст регіону. Лише у Сімферополі повітря прогріється до 4 градусів вище нуля. Небо над усіма населеними пунктами від самого ранку до вечора перебуватиме в полоні хмар. На небі над східними областями також не буде місця для сонця. У Харкові з нього падатиме сніг. У цьому місті в день термометри показуватимуть 1 градус із позначкою плюс. У Луганську та Донецьку обіцяють 0. На півночі слід чекати похмуру погоду. Перші темні хмари з'являться на небі ще на світанку. Найтепліше доведеться одягати жителям Житомира. У цьому місті обіцяють 2 градуси нижче нуля в день. Температура у Чернігові буде на градус вищу. У Сумах прогнозують плюс 1. На позначці 0 зупиняться стовпчики термометрів у столиці. У Києві буде хмарно увесь день. Та попри це опадів не обіцяють. Таким був прогноз погоди на 12 січня. У місячному календарі вказано, що цей день призначений для важкої роботи. Бажано усі справи виконувати вчасно. Тоді буде більше часу для відпочинку. На цьому все. З вами була Таїсія Головко. Хоча зимові свята вже позаду, все одно не припиняйте мріяти та загадувати нові бажання. Вони обов'язково здійсняться.